Сергій та Вікторія Шемендюки з Бахмуту прийшли поглянути на смарт-квартиру в частині діючого гуртожитку, облаштованій для внутрішньопереміщених осіб. Тут житлова кімната з трьома спальними місцями, телевізором, постільною білизною, кухня з витяжкою, плитою, холодильником, санвузол. Сергій оглядає житло та каже, як переставить меблі. Я от сніму в другий поверх, це поставлю сюди, а столик до окна поставлю. Супер, все супер. Особливо кухня, це взагалі бомба. За його словами, вони з дружиною та тещою мешкають в цьому гуртожитку з минулого року. Кімната тісна, без санвузла та з загальною кухнею. Сергій влаштувався в комунальну компанію «Сантехнікум». Спочатку, каже, винаймали двокімнатну квартиру за 9 тисяч гривень. У мене 10, виходить. У мене 10 виходить в середньому в ЖЕКу. І от виходить, вся моя зарплата йшла на винайм. Вікторія розповідає, мали в Бахмуті свій бізнес та свій магазин, але покидали місто без нічого. Тут знову починають все з нуля, як колись. Мені 56, йому 56. Це все, звісно, жах. Коли приїжджаєш, ні вілки, ні ложки, нема нічого. Все було, бац, нічого нема. Крім смарт-квартир, є кімнати для одинаків. 6 смарт-квартир та 39 ось таких кімнат, в яких будуть жити 2-3 людини, облаштували у цьому гуртожитку на вулиці Інститутській. Про це розповів хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Все під ключ, з меблями, з посудом. Тут нічого не треба допрацьовувати. Тут ти приходиш і проживаєш, ну, насправді, в дуже добротних умовах. Це не модульні будиночки, це не там шалашики, як ми їх називаємо. Це повноцінне, нормальне житло для людей, які своє втратили. За його словами, люди житимуть тут стільки, скільки буде потрібно, платитимуть лише за комунальні, за показниками, встановлених у кожній кімнаті лічильниками. Першочергове право мають ті родини, в складі яких є діючі військовослужбовці, учасники бойових дій. Далі рейтинг визначається, там кількість дітей, люди з інвалідністю, одинокі, самотні і так далі. Ціла рейтингова система. Цей проєкт реалізовували за грантові гроші Європейського Союзу, розповідає представник розпорядчої компанії Сергій Зброх, який каже, засновники компанії відбирають лише екологічні, енергоощадні проєкти. В першу чергу це робота з системою опалення, індивідуальна терморегуляція в кожній кімнаті, це сучасний автоматизований роботою індивідуального теплового пункту. І в якості такої вишеньки на торті ми маємо на даху сонячну електричну станцію, яка, на жаль, не перекриє повністю власні потреби, але забезпечить резервне живлення під час блекаутів. А це вулиця Кам'янецька Хмельницького. Комунальники перекопують квітники біля гуртожитку для внутрішньопереміщених осіб. Тут 13 смарт-квартир і 14 кімнат. Директор підрядної організації Раків Керімов розповідає, переоблаштовували колись офісне приміщення під житло півтора року. Все відповідає самим вищим стандартам. Все відповідає найвищим стандартам. Ви б побачили, в якому стані це все було вбитому. Я коли сюди зайшов, чесно, я не думав, що ми за півтора роки все зробимо. Але все поламали, все винесли. Міський голова каже, житло для понад 200 ВПО проблему із забезпеченням житлом переселенців не розв'яже. Тому на черзі новий проєкт з побудови 2 багатоповерхівок в мікрорайоні Озерна. Проєктно-кошторисна документація готова, експертний висновок отриманий, тендер оголошений. Передвикваліфікація відбулася. Сподіваємось, 24 квітня отримати переможця, який отримує дозвіл на початок будівельних робіт. Ну і кінець травня починати вже самі безпосередньо будівельні роботи. За його словами, наразі в черзі на соціальне житло майже 1000 внутрішньопереміщених осіб. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.